Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні тема нашої передачі – наболіле питання, яке за останній місяць на всіх телеканалах, всіх засобах масової інформації звучало як велика страшилка. А саме, вступає в дію один з пунктів, підписаний в угоді про асоціацію з Європейським Союзом, де забороняється закуповувати молоко в населення другого сорту. А насправді сьогодні в нас більшість молока в населення, яке виробляється людьми в селі, воно і є другого гатунку, і не може бути, згідно даної угоди, запущене виробництво в реалізацію. Що ж робити людям на селі, які тримають корову, і це є єдиний засіб більшості їхнього виживання? Саме виживання, дійсно, тому що це важка праця біля корови, і вони за рахунок цього молока годують своїх дітей, одіваються, оплачують ці комунальні послуги і так далі. І сьогодні наступає питання, а що ж робити? Буде це чи не буде працювати цей пункт? Як він має виконуватися? Тому що влада підписала угоду, а відповідно її потрібно виконувати. Ми з вами постійно чуємо про те, як нам так звані наші зовнішні партнери натякають. Не виконуєте один з пунктів, не отримуєте ще одного транша фінансування, допомоги або якісь інші палки в колеса вставляються. Отож, сьогодні ми зібралися в цій студії, щоб внести ясність, поспілкуватися шляхом дискусії, знайти оту правду і той інструмент, який нам далі дасть можливість виходу ситуації. Отож, насправді, для нас сьогодні з вами не секрет, що мільйони українських селян живуть саме за рахунок молока на селі. І ми розуміємо, що в тому числі велика кількість молока і в переробних підприємств є саме від населення. Отож, пропоную, що ми перш за те, як перейдемо до нашої теми, подивилися один сюжет, який більш детально висвітлює дану проблему. Будь ласка. То зранку до вечора колотися, крутися, то напувати, то сіно. Цілий день у турботах та важкій фізичній праці. Чималих зусиль селянам вартує утримання великої рогатої худоби. І все це заради 5,5 гривень за літр молока. Пан Валерій розповідає, чув, що у деяких селах приймають продукт за більшою вартістю, однак каже, радій тому, що мають кошти хоча б оплатити комунальні послуги та забезпечити першочергові потреби. Це, можна сказати, основний прибуток, тому що до села далековато і в возрості вже ніби не беруть на роботи, не дуже хтять, більшість молодежі хтять, а ми виживали за счет молока всі селяни. Раніше у власному господарстві пан Валерій утримував 8 корів, сьогодні залишив лише 4. Щонайменше по кілька, пригадує чоловік, колись тримали майже й у кожному дворі. Втім, сьогодні господарів, що мають в селі корів, можна порахувати на пальцях. Лише напередодні Нового року містяни здали на забій 13 голів великої рогатої худоби. Поздавали, бо таке почули за молоко, що держава не буде брати з власних господарств. От тяжко утримувати, косовиця, води не вистачає в селі, і мусили люди поздавати. Інформація про заборону здавати домашнє молоко змусила селян забити на сполох. Тож сьогодні разом із односельчанами, каже пан Валерій, ламають голову, як адаптуватися під нові вимоги. Ну, люди всі дуже переживають. Спершу вже січня питали, чи буде молоко заготовляти, ще не буде заготовлятися, бо не знають, що робити далі. Зерно дороге, все дороге, худобу ж треба тримати. Або її збувати, або далі щось думати, що далі буде. Отож, це позиція звичайного селянина, який живе, важко працює, але годує свою сім'ю за рахунок того, що тримає корову. Я, як член профільного комітету Верховної Ради по аграрним питанням, хочу сказати, що це питання нас турбувало не менше, ніж звичайного селянина. І на одному з наших профільних комітетів ми задали питання виконуючого обов'язки міністра АПК, а що ж нам робити? Він нас запевнив, що не потрібно сьогодні на законодавчому рівні спішити ніяких змін носити, адже Кабінет міністрів прийняв рішення відтермінувати вступ в дію даного пункту. Але питання наскільки? На півроку. Що таке півроку? Вони збіжать дуже швидко. І людям сьогодні розуміти, тримати їм тетелятко і з нього робити корову з весни до осені чи ні, потрібно розуміти вже. Яка перспектива сіяти кормову базу, зготовляти, також потрібно розуміти вже. У нас сьогодні в студії присутній Володимир Ілліч Калінченко, заступник голови обласної державної адміністрації з аграрних питань. Вітаю вас. Валерій Станіславович Яглінський, голова Хмельницької асоціації молочників, директор Дорожнянського молокозаводу. Вітаю вас. І Василь Іванович Мартнюк, представник кооперативного об'єднання. Вітаю вас. Ми сьогодні будемо говорити про дане питання. Ми зібралися для того, щоб дійсно людям дати роз'яснення.
Але давайте будемо от разом розбиратися, що робити не тільки тим людям, які тримають корову, а насправді тим, які і споживають молоко, тому що для них також ризик. Якщо буде йти зменшення виробництва молока, а чи є гарантія, що не підніметься ціна тоді на нього, тому що в більшості випадків молоді мами не завжди можуть сьогодні купити молоко своїм дітям. Я вже не говорю, що в нас далеко не витримується той об'єм споживання молока пересічним громадянином, як і воно мало бути би згідно всіх норм. Ми маємо ще один сюжет, в якому я пропоную переглянути нам позицію тих, хто споживають молочну продукцію. Нині чимала кількість селян молоко та вироби із нього привозять продавати на міські ринки. Попит на цей продукт тут більше, та й цінова політика куди вигідніша, аніж у сільській місцевості. Перш ніж допустити на прилавок, молочну продукцію щодня досліджують у лабораторії. Є норми, яка має бути кислотність, є норми, яка має бути жирність, має бути чистота, має бути бак забруднень. По цих показниках визначається і бак забруднень, смех забруднень, визначається якість молочка і молочної продукції. Є молочко, яке допускається до реалізації по всіх показниках, і є молоко, яке не допускається по цих відхиленнях від норм. Висновкам ветеринарно-санітарної експертизи споживачі довіряють. Люди переконані, продукція на прилавках тут безпечна. А ось гатунком молока, тобто його сортністю, кажуть, не надто переймаються. Навіть в магазині зараз і не купляю, тільки на ринку. От яка причина, що забороняють цим людям заробити якусь копійку? Я не розумію цього. В магазині такої сметани ж не продадуть, як на ринку. На ринку це домашнє, це настояще, а там що? Там порошок. Тут ці жінки руками продають, я не перший раз тут купую, і дитина моя це їсть. У мене мама сама в селі живе, вона здає молоко за копійки. Я знаю, який це труд, і мені здається, я бачу, як то молоко вона доїть, я сама його п'ю. Немає різниці, чи воно в магазині пастеризовано, чи воно тільки що свіженьке видоїно з-під корівки. Це, напевно, що не принципово, так як зараз роблять такий ажіотаж. Самі ж продавці зізнаються, адаптуватися їм під нові вимоги буде вкрай непросто. Якщо держава поможе, то люди куплять. А так, самому купити доїльний апарат 20 чи 15 тисяч – це дуже дорого. То тримає трошки більше худоби. Могли б собі дозволити, є багато людей, що вже доїльні апарати купують. Ну і використовують. Ну, колись були в програмі державні, що трошки допомагали купити ці апарати людям, хто писали раніше заяви. Зараз не знаю як. І сюжету зрозуміло, що недостатньо проводиться роз'яснювальної роботи зі сторони держави, в тому числі і по державній підтримці, по програмах, які сьогодні в нас працюють. Володимир Ілліч, от питання до вас в першу чергу. На вашу думку, чому влада зволікає з тим, щоб швидше прискорити сьогодні дійсно переформатування виробництва молока на селі, допомогу людям, роз'яснювальну роботу з ними провести? Адже люди, насправді, 1 січня у нас наступило, в дію вступив пункт в цієї угоди. Як би ми його сьогодні відтерміновували, ні, але люди не знають, що їм робити, вони не розуміють. Ну, звичайно, Сергій Петрович, хотів би відмітити в першу чергу, що певна робота проводиться, але з вами погоджуюсь, що недостатньо. Раз люди не володіють повною інформацією, значить вона проводиться недостатньо. Ну, скажімо так, що ми сьогодні бачимо і націлюємо людей і проводимо певну роботу в цьому напрямку вже не один рік. Є якісь результати від тої роботи. Значить, ну, скажімо так, корова погане молоко не дає. Значить, сортність молока втрачається від корови до переробника. Нам треба забезпечити оце збереження його якості, значить, от на цьому шляху. Для цього, ну, треба організація певної інфраструктури. Значить, тобто, першу чергу треба молоко охолодити, щоб зберегти кількість соматичних клітин. Валерій Станіславович далі там розкаже по технології, він більш свідучий в цьому. Значить, тобто, зберегти його якість. Від корови, значить, яке молоко йде, ну, це забезпечення вже повинно бути за ветеринарною службою. Я це все веду до того, що виробництво молока від населення сьогодні при цих умовах, які виставляються, ну, скажімо так, навіть не державою, а здоровим глуздом, що все-таки молоко повинно йти якісне, повинно йти до переробника через кооперативну систему, яка повинна забезпечити оцю якість від виробника молока до переробника. Значить, що це значить? Ми у цьому році по програмі, вірніше, в минулому році, по програмі з обласного бюджету виділили 6 мільйонів на закупівлю доїльних апаратів
це на ті мініферми, скажімо, які утримують не менше 3 корів. Тобто там, де поки в першу чергу, там, де більше корів і так далі. Всі ці 6 мільйонів використані, компенсація 50% виплачена населенню за закуплені доїльні апарати, але це все-таки недостатньо. За останні 2 роки нам вдалося створити непогані кооперативи. Значить, це і перший національний, ви всі знаєте, він нашумів багато про свою роботу. Перспектива плюс Білогірського району, Красилівський район, значить, Білогородка і Ізяславського району. І от вже навіть приклад можу навести по Білогірському району, де кооператив закупив холодильну установку, де сьогодні, значить, частина забезпечена доїльними апаратами, тобто якість вже підвищена, значить, да, і напряму працює з молокозаводом, значить, по збуту молока. В них у планах вже на слідуючий рік відкрити сіть своїх магазинів по селах Білогірського району щодо реалізації продукції, значить, вже переробленої, ну, мабуть, з тим молокозаводом, де вони, куди, з яким вони співпрацюють. Значить, тобто є позитивний приклад. А тут через одну якусь програму місцеву ми не зробимо. Це дійсно повинна бути ціленаправлена програма і державного бюджету, і обласного, і районного, і місцевих бюджетів на місцях. Звичайно. Якщо я правильно розумію, то в нас ситуація стандартна, на превеликий жаль, коли ми все розуміємо, яка є проблема. Нам потрібно просто чітко намітити план дій і діяти. Звичайно, чітко намітити план дій раз і друге. Ну, от ми сьогодні, ну, реформуємо економіку, за все взялися і так далі, не завжди вистачає фінансів. Сьогодні ми бачимо потребу в цих доїльних апаратів, допустимо, в області, да, вони люди ж говорять, да, у сюжеті і так далі, набагато більше, ніж ми забезпечили, набагато більше. Але обласний бюджет був здатний тільки на 6 мільйонів. Але це тому, що це був обласний бюджет. Да. В цьому році, знову ж таки, нам потрібно людям сьогодні розповідати, є програми, вперше потрібно наголосити за період незалежної України, коли мільярд виділяється на підтримку фермерства. І в тому числі там є досить серйозна підтримка в державному бюджеті сьогодні 4,3 мільярда на підтримку тваринництва. Це як і промисловому виробництві, так і для одноосібників, де, в принципі, програми насправді прописані досить непогано. Питання, чи ми їх встигнемо реалізувати, чи ми доведемо, донесемо сьогодні інформацію, звичайно, до людей. Але ми мусимо визнати гіркий той факт, що угода підписана про асоціацію, в якій є цей пункт про те, що забороняється молоко і другого гатунку, який не може закуповуватися переробними підприємствами. І ми розуміємо, що частина населення все ж таки, на жаль, виробляє молоко другого гатунку. І ви правильно сказали, не корова дає погане молоко, корова дає однакове молоко. Питання, як цю корову обслужили, як її видоїли, куди це молоко видоїли, звичайно, як його доставили вже до пункту прийому молока і тоді вже як його довезли. Тож тут ключова проблема в нас є, і сьогодні півроку не вирішує проблему відтермінування. Нам потрібно вже терміново діяти для того, щоб не прийшов час, що люди на селі просто не знали, вони нічого за цей період не змінили, а прийде якийсь місяць, коли молокозаводи скажуть, все, не купуємо, і люди залишаться без єдиного засобу існування, завдяки, звичайно, якому вони сьогодні виживають, знову ж таки, на жаль, а не живуть так, як потрібно, тому що це не так багато. Те, щодо кооперативного руху, так, це плюс, однозначно, він, на превеликий жаль, повільно в нас рухається, потрібно швидше, можна брати хороший досвід сьогодні європейських країн, але також на законодавчому рівні, я як представник сьогодні Верховної Ради, мушу констатувати факт, що ми десь не допрацювали і потрібно працювати, тому що якщо беремо по молочній галузі безпосередньо, в більшості європейських країн ПДВ 5, максимум 10%. Да. Наші молочники 20%. Що сьогодні також є непідйомним. Ми знову розуміємо, що рентабельність в середніх підприємствах і в кращих на невеличкому плюсі, в більшості підприємств вона є збиткова. Тож сьогодні держава, окрім дотації, окрім допомоги, має стимулювати на законодавчому рівні, ви правильно сказали, це реалізація. Ми втратили російські ринки, для молочної галузі це дуже серйозний був удар, коли ми втратили. Нам потрібна альтернатива. Тож, дійсно, Валерій Станіславович, ви в нас людина найдосвідченіша в тому, як молоко доставляється до переробних підприємств, як воно переробляється. От яка загроза сьогодні є? Я думаю, що люди, які будуть дивитися нашу передачу, для них найболючіше питання, а будуть купувати зараз молоко чи ні? Якщо будуть, які нові вимоги будуть? І що чекати їм далі? Які наші дії? Я хочу сказати, що в минулому 2017 році по Україні 35% виробленого молока – це молоко від населення. Це складає в обсязі 1,5 мільйона тонн. Який висновок з цього? Що кожна третя тонна переробленого молока, яке поступило на переробку на
молочні заводи – це молоко від громадського сектора, це молоко від людей, від селян. І тому зразу ж відповідь на ваше питання. Як ми, молокопереробні підприємства, сьогодні собі можемо дозволити відмовитись від такої кількості сировини? Як ми можемо, чим ми можемо замінити цю сировину? І як ми можемо забезпечити свої потужності, щоб забезпечити полиці, торговельні заклади, закриті установи молочними продуктами, особливо нашого вітчизняного виробництва? Тому кожний молокопереробний підприємство приділяє цьому велику увагу. Проводиться роз'яснююча робота, проводиться підготовча робота. Я правильно розумію, ви станом на сьогодні не перестали закуповувати в населення молока, ви його продовжуєте закуповувати? Так. І от ми досить цікавимося цими всіма моментами. Ми знаємо про введення в дію цього нового стандарту. Ми знаємо, що згідно з угодою те, що ви сказали, Європейського Союзу буде відмінено другий гатунок. І ми надіємося, що дійсно здоровий глузд переможе і буде цей перехідний період на 5 років. Тобто по 20% на кожний рік, щоб люди встигли підготовитись. Знаєте, на жаль, щодо здорового глузду по даній угоді, я говорив, можливо, це сьогодні вже не дуже популярно, але я говорив ще до підписання цієї угоди, що для України, особливо для аграрного сектору, це критично. І підписувати угоду на умовах односторонніх, знаєте, це як той ніпель, який в одну сторону пропускає, в іншу ні. Отаку підписали ми угоду. Це об'єктивно. Коли сьогодні в січні місяці, який тільки закінчився, ми за 2 неділі по ряду сільськогосподарської продукції використали квоту річну, але в нашу сторону з Європейського Союзу їде все. І ви сьогодні говорите, Валерій Станіславович, про те, що переважно має бути молочна продукція на полках українських. А я вважаю, 100% має бути. Ми повинні захистити нашого виробника, тому що ми маємо можливість сьогодні розвивати тваринство. Маємо. В нас сьогодні аграрна держава, і нам потрібно забезпечити людей на селі роботою. Те вже, як сказав Володимир Ілліч, сьогодні нам потрібно діяти, план дій і діяти, щоб населення на селі отримали ці доїльні установки, щоб вони отримали холодильники, щоб вони отримали нетелі, мали можливість закупити, підтримку на старті державну. А далі дійсно кооперативний рух має забезпечити якусь навчальну програму, організаційну програму, реалізацію і так далі. Тому що насправді держава на рівні Верховної Ради, Кабінету Міністрів повинна створити законодавчі можливості і напрацювати зовнішні можливості. А зовнішні можливості – це давайте ми будемо воювати за те, щоб ми отримали ринки збуту, а свій ринок будемо захищати. І насправді говорити сьогодні про те, щоб нам відтермінували в дію на 5 років, мушу констатувати, на жаль, факт, що це неможливо. Тому що угода підписана, і 40 чи 50 пунктів угоди змінювати ніхто не буде через один пункт. Тому що ми сьогодні в позиції з вами не сили, а ми в позиції прохальної. І відповідно, на жаль, цю позицію використовують так звані, я завжди говорю це слово так звані, тому що вважаю, ми Україну повинні будувати українцями і в Україні. А не те, що нам зовні приходять і говорять, що потрібно зробити і як, і диктують умови, правила гри. У нас достатньо розумних людей, ми повинні знати, як нам робити. Сергій Петрович, можна трошки... Хочу заострити увагу на тому, що сказав Валерій Станіславович. Значить, він назвав цифри по державі, а я вам хочу назвати цифри по області. У нас утримується сьогодні в області 133 тисячі голів корів. Значить, із них 107 тисяч утримується у населення. І лише 26 тисяч в сільськогосподарських підприємствах. Виробництво молока сьогодні виробляється в області 600 тисяч тонн молока в рік по 24-й формі, по статистичній звітності. Із них 436 тонн, майже 440 тисяч тонн виробляється в населення. От і звідси виходить наше завдання. Ми сьогодні знову повинні працювати над тим, щоб захистити вже сільського виробника. Яким чином, знову ж таки, повторяюся, а тим, що ми сьогодні маємо застосувати всі речі для того, щоб забезпечити якість молока від корови до виробника, саме від населення. Тенденції останні 4-5 років до зростання поголів'я корів в сільськогосподарських підприємствах немає. Ви простіше сказати, напевно, да, щоб легше було зрозуміти нашим телеглядачам, молока на полках на Хмельниччині не стане, або якщо буде, звичайно, ми ж розуміємо, що в всіх областях буде така тенденція, то буде за кордону привезене. Питання, да, яке?
замінники, можливо, пальмове масло якесь і так далі, але це далеко не буде те, до якого ми генетично привикли. Тому, звичайно, судячи з тих цифр, які ви сказали, 80% молока приблизно в нас одноосібники, звичайно, населення виробляє. Да. Якщо, не дай Бог, закрити це в один день, а ми розуміємо, що європейські партнери, вони зацікавлені в тому, щоб мати ринки збуту. Вони повезуть, звичайно, вони знайдуть де. І вони і знайдуть технології, в них є кошти для того, щоб швидко розвивати. Тому нам не просто про це потрібно цього говорити, а кричати, приймати термінові рішення на рівні обласної ради, Верховної ради, профільного нашого комітету аграрного. І зробити все, щоб дійсно вплинути на дане питання. Я вважаю, що змінити одним пунктом неможливо, це треба вносити сьогодні якусь постанову, закон, і чітко позиція Кабінету міністрів і президента має бути на захисті вітчизняного виробника. І в першу чергу селянина на селі. Притом комплексно, і тут повинно бути враховано, і переробні підприємства. Сьогодні Валерій Станіславович, він не сказав, я замість нього скажу, він сьогодні, значить, не бере все молоко в одній борщці, везе і на переробку кидає. Так. Він же сьогодні теж розумно поступає, він господар. Він першосортне молоко бере, це на свіжу молочну продукцію переробляє. Значить, те, що йде трошки нижче сортністю, він пускає на іншу переробку. Через молочне кисле бродіння, на виготовлення сирів, які, ну не то, що сказав, в межах, які забезпечують якість. А сьогодні ми зняли стандарти, сьогодні ми працюємо на технічних умовах, не зрозуміло, на яких кожен, який сам собі придумав, і говоримо і за якість продукцію, і їх ставимо в якесь незрозуміле положення. От. І дійсно, зрозуміло, сьогодні тій людині, яка отримує корову в селі, який платять максимально, знову ж таки, по цінах, значить, 6 гривень за літр молока, да, на сьогодні по молокозаводах, від 5,50 до 6 гривень, значить, різні молокозаводи, да, їй зрозуміти важко, що вона приїжджає в місто, або її діти живуть в місті, і кажуть, що ми купляємо пакет молока 900 грам, вже сьогодні пакет по 900 грам, вже по літрі ж немає, по 22 гривні чи по 23, ну, слухайте, важко зрозуміти. Валерій Станіславович, тому тут два питання до вас. Перше, яке більше цікавить людей в місті, дійсно, от якщо би, не дай Бог, таке вступило в дію цей пункт, і прийшлося зменшити виробництво молока в нас на місці тут, прийдеться завозити за кордону. Ціна молока для населення підніметься ще в магазині чи ні? Як ви думаєте? Значить, ну я хочу продовжити дати відповідь на ваше запитання, Сергій Петрович. Для того, щоб виготовити іменно таку якісну продукцію, іменно для нашого споживача на вітчизняному ринку, кожне молокопереробне підприємство теж докладає максимум зусиль. Тобто, оце зібране молоко, що ми отримали від приватного сектора, нам потрібно додатково, те, що ви говорили, допастеризувати, тобто прокип'ятити, дофільтрувати і доочистити. Ми маємо спеціальні бактофуги. І тому сьогодні, коли з 1 січня держава підняла для промисловості на 9% ціну на газ, коли з 1 січня піднялась ціна на 9% на електроенергію, зрозуміло, хочемо ми, ну не хочемо, а ми змушені частково піднімати ціну на готову молочну продукцію. Хоча би, щоб вижити. Збільшується собівартість. Збільшується собівартість, так. І тому, виходячи, як ми маємо це зробити, як ми маємо забезпечити нашою продукцією, значить, нашого споживача, і не допустити то, що ви говорили, завезення її за кордону, значить, прийнято таке рішення. Буквально декілька днів назад в Міністерстві аграрної політики в місті Києві відбувся круглий стіл. Там було декілька моїх колег, керівників молокопереробних підприємств, особисто зі мною вів розмову і розповідав про цей круглий стіл директор Обухівського молочного заводу, він там близько міста Києва, і з департаменту, був керівник департаменту Мінагропроду, Мороз такий є, який іменно відповідає от за ці питання, за купівлю і заготівлю молока від населення. Була дуже широка дискусія, активна дискусія. Як же ж бути? Дійсно, час не терпить. Правильно ви говорите. От тут вже січень закінчився, сьогодні 2 лютого, вже завтра буде 1 липня. Бистро час злетить. І прийняти рішення так, що в нас на Україні в зв'язку з цими моментами відповідальність покласти на молокопереробні підприємства. Тобто молочний завод, він бачить, яке він молоко бере населення. Чи воно від кооперативу, ну, через кооператив від населення. Чи воно напряму від населення, якої воно якості. Це молоко веде запис в журнал і записує, то такої якості, то такої якості, то такої. І молочний завод оприділяє,
кращої якості, де менша кислотність, де менше забрудненість бактеріальна, де якісніше по соматичних клітинах, значить, воно відправляє на кисломолочну, тобто на сметану, на ряжанку, на кефір, на йогурти. Де щось не так, якщо є можливість таких заводів, типу Дрожнянського молочного заводу, можемо випускати казеїн. Тому що казеїн, якщо воно чуть-чуть підкисше, це група технічна. І він технічний казеїн. І ми можемо брати молоко чуть-чуть підкисше, тому що зразу всі селяни, всі не перестроюються. Зразу кругом холодильників не поставиш. І зразу всі не поміняються, що куплять рукавички, будуть дезінфікувати, дивитися за санітарним станом, гігієна утримання тварин. І взагалі все це дотримуватись. Але як нам тоді контролювати цей процес? Тому що ми з вами дійсно розуміємо, не всі люди будуть швидко приводити в належний стан своє доїння і процес зберігання і так далі. Як контролювати? Хто це буде контролювати? Зрозуміло ми, тому що молокопереробні підприємства. А чи вистачить у вас ресурсів фізичних людей? В кожному селі в нас є або приймальник, або заготувач молока раз. У нас атестована контрольно-виробнича лабораторія, яка виїжджає, спеціально є виїзна, переїжджна лабораторія. В них є спеціальні комп'ютери, екомілки. І вони на місці в кожного з датчика можуть не тільки по селу, а в кожного приділитися якість молока. І ми зразу по цій якості бачимо відношення людини. Тобто, підсумовуючи, хочу сказати, що на цьому круглому столі було прийнято рішення, що кінцева відповідальність за ту продукцію лежить на перероднику, лежить на молочному заводу. І дивлячись сьогодні і цю ситуацію, що ми обговорюємо, ми готові приймати молоко від населення, ми будемо його приймати, ми не будемо призупиняти його прийомку, але ми будемо вимагати більшої якості і контролювати. Так наскільки реально, щоб ціна молока для населення піднялася? Якщо все ж таки врегулювати якісь логістичні моменти, цінові, якісні моменти, тому що люди цього чекають, вони за 5-6 гривень не готові далі доїти. Так, в ситуації, коли в них немає виходу, вони вимушені. Але ми знаємо, що в тому числі вирізається худоба сьогодні на селі два фактори. Ціновий фактор один, і другий фактор те, що старші люди, вони привикли тримати худобину, і вони до останніх днів тримають. А молодь, вони вже рахують гроші. Якщо їм економічно це недоцільно, вони цього робити не будуть. Він краще поїде в Польщу на заробітки, ніж буде тримати так 2-3 корови, важко біля них працювати. Отож, напевно, одним з кроків має бути все ж таки об'єктивна якась цінова політика для молока для населення. За рахунок чого це може відбутися? Дійсно, ми дуже хочемо також зацікавити нашого виробника, нашого здавача молока, зацікавити, правильно ви сказали, першою стороною – це матеріальною стороною, збільшити ціну. І все робиться для того. Перше – це випуск якісної продукції. Друге – це ринки збуту. Як закрилась Росія, шукаємо альтернативу. На прикладі Дрожнянського молочного заводу в минулому році відгружали продукцію в Грузію, відгружали продукцію в Азербайджан, відгружали продукцію в Польщу, відгружали продукцію в Німеччину, тобто цей там казеїн технічний. І якщо на ринку європейському, світовому ринку нормальна ціна закупівельна, зрозуміло, йде відгрузка продукції по дорожчій ціні, тому маючи більше коштів, ми можемо платити дорожчу ціну. Тобто ринок також определяє зменшення затрат на очищення, на пастеризацію, на інші ці речі, на охолодження, і плюс ціна світового ринку. Тобто можемо сказати людям, що перспектива є? Ринок, так, але ми можемо констатувати той факт, що тільки за організації, ну, скажімо так, організованої заготівлі, підтримання, ну, я не кажу, що кооператив сьогодні забезпечує 100% якість, але дещо якість підвищена, так? На рубль 50 ціна вища, на молоко, яке беруть молокозаводи через кооператив для населення, ніж от те, що Валерій Сергійович каже, що заготовляють самі по селах. Якщо 5,50 сьогодні платять молокозаводи, які заготовляють самі, то кооператив Ізяславський сьогодні платить 7 гривень, перші національні 7 гривень. Володимир, от на цьому етапі давайте і підійдемо вже, так, Василь Іванович, до вас, тому що ви в нас якраз людина, представник вже кооперативного руху, так назвемо це. І скажіть, от, на вашу думку, по-перше, наскільки це на часі створення кооперативів, наскільки реально за які терміни створити ці кооперативи максимально, щоб вони покрили території, і що воно нам дасть врешті-решт? Дякую за запитання, дякую за запрошення в студію, дуже приємно тут перебувати. Питання, яке піднімається, надзвичайно актуальним.
Питання створення кооперативів надзвичайно зараз на часі у зв'язку із внесенням цих змін у законодавство. І які перед собою ставлять цілі, скажімо, кооперація, кооперативи в молочному напрямку? Перше за все, це, звичайно, це отримати більшу ціну для нашого населення. За рахунок чого цього можна ціну отримати? Перше, це, звичайно, за рахунок якості. Тобто, якщо не буде якості, правильно сказав пан Валерій, він більшу ціну за це не дасть, бо він не зможе цю продукцію переробити і отримати хороший продукт, який потім куплять. Щоб отримати якість, кооператив має бути обов'язково оснащений цей танком охолоджувачем. І тут ми розраховуємо, що вступить в дію програма, яку зараз прийнято підтримки кооперації, і по якій можна буде кооперативом отримати, зокрема, танки охолоджувачі, можна буде отримати аналізатори молока, скажімо, Комілки чи інших фірм, які дозволять миттєво, тобто на місці протягом там хвилини визначити якість молока. Ми маємо приклади таких кооперативів, які діють, які оснащені цим обладнанням, і люди туди несуть справді якісне молоко, бо кожного дня у них перевіряють цю якість. Тобто людина не доливає туди води, не намагається дотримуватися певних санітарно-гігієнічних норм, щоб отримати цю кращу якість. Інший напрямок кооперації – це є навчання, бо людей потрібно все ж таки правильно навчити доглядати за твариною, щоб вона не хворіла, щоб отримувала належний ветеринарний догляд, обстеження. І також це є питання ще збільшення надоїв. Яким чином це потрібно, яким чином це можна отримати? Перше за все, це знову ж таки правильний є догляд за твариною, це є покращення кормової бази. Тобто ми зараз в кооперативах намагаємося створювати культурні пасовища, де підсівати відповідні трави, щоб була краща кормова база, щоб відповідно корова теж давала більше молока, щоб інші аспекти, можливо, це те, щоб люди також менше затрачали часу, енергії на догляд за твариною. Це відповідно, що там буде, скажімо, той же самий електропастух, що людина зможе віддати тварину, і нас за неї спокійно впевнена, що вона нікуди десь там не піде, ногу не зламає чи ще щось не, і може займатися в той час іншою роботою. Також є зараз тенденція, вона почалася, зокрема, на Львівщині, це є створення доїнь на пасовищах, де люди, по суті, на літній період віддають свої тварини на кілька місяців на поле, де, відповідно, є теж загонки, відповідно, з хорошою травою, де є постійний нагляд, де є доїння на пасовище, спеціальне обладнання, і кожного дня, по суті, відбуваються заміри кількості молока по ті чи інші є тварині, і людина кожного місяця отримує кошти. Тобто вона за неї взагалі не тратить час. Ви говорите про правильні речі, які будуть потім. Але от насправді, як сьогодні людям на селі, ну ми ж розуміємо, що колоспи розвалилися, колективізація давно була, і так, ментально сьогодні люди на селі привикли, що кожен собі якось там сам. Плюс, на жаль, ми знаємо, багато є, ну скажімо так, недоброякісного відношення до того чи іншого питання сьогодні. Отож, наскільки наші люди без роз'яснювальної роботи, без позитивних прикладів готові об'єднуватися в кооператив? Де в них гарантія, що вони не оберуть нового так званого голову колгоспу, як колись було, той собі на відкатах на різних схемах побудує, і вони знову залишаться без нічого. В мене на окрузі, в Хмельницькому районі, на жаль, вже є гіркий приклад, коли молоко здали в кооператив, і 3 місяці не отримують грошей. Так. Я не буду називати через коректність назву кооперативу, але це сьогодні є ситуація. 3 місяці до мене громадську приймальню люди звертаються, вони не отримують грошей. Отож, раніше вони здавали місцевому збирачу, який возив на якийсь молокозавод. Як правило, в багатьох селах було їх 2-3 на різні молокозаводи, чомусь була різна ціна, в людей були і на це нарікання. Тому що коли приходить старенька жінка, їй все рівно, де той молокозавод, як він називається, вона не розуміє, як в Маринки беруть по 4 гривні, а в Петра по 4,50, а в неї чомусь 3,80. Вона цього не розуміє. І це наше завдання, влади на місцях, влади в Києві, вас, якщо ви вже починаєте створювати такий кооперативний рух, дати людям, по-перше, позитивний приклад і гарантію, ну і роз'яснювальна робота. Вони, знову ж таки, більшість людей в селі про кооперативи щось чули, але не розуміють, що це буде. І вони з опаскою сьогодні до цього відносяться. Доповнення до вашого запитання, хочу доповнити ваше запитання. Я б на перше місце поставив у цьому, що ви говорите, це контроль за якістю молока. Так. Персональний, по корові, по господарю і так далі. Ми пам'ятаємо ті часи старі, значить, де платилося, ну не було тоді, не розподілялося сільське, воно здавалося одним, але
Плата молокозаводу за молоко йшла по базовій жирності 3,6. 3,4 менше за літр молока, 3,8 доплата. Оце поки не буде оцього встановленого контролю, і поки не буде людям пояснено, чого так, ну ми не діб'ємося. Ну, і справедливого так, контролю, вони мають так розуміти, що це звичайно не знову хтось там буде собі. А ми за несправедливий ми не говоримо, тільки справедливий контроль. Я б на перше місце мені підказує, що в нас є дзвінок в студію. Давайте ми послухаємо наших телеглядачів. Добрий день. Добрий день. Є кілька села Жучкові Хмельницького району. І хочу запитати депутата Верховної Ради Лабазюка Сергія Петровича про таке питання. Сьогодні селяни або вирубують, або здають худобу через низькі та квотені ціни на молоко. Коли приходиш в магазин, то один літр молока коштує 15 гривень. А в селян закупляють молоко влітку по ціні 5-6 гривень, зимові часи 7-8 гривень. І ціна без змін. Міняється курс долара, міняються ціни на цінниках на всі товари, а ціни на молоко, закупівельні ціни на молоко не міняються. Чому на державному рівні немає врегульованих цін на молоко від приватних домогосподарств? Дякую вам за запитання. Ще в цьому скликанні, пам'ятаю, коли один з моїх колег, саме народний депутат з Хмельниччини також, вносив законопроект з пропозицією, це ще був 2012 рік, пропозицію, щоб ціна молока для населення була 10 гривень мінімум. Пам'ятаємо тоді курс долара або інше. Знаєте, на що я йому тоді задав питання, а яка ж ціна буде тоді молока в магазині вже для тих, хто буде його купувати, що для населення буде 10 гривень? Тому насправді на державному рівні потрібно врегульовувати не закупівельну ціну, а от якраз те, про що ми сьогодні говоримо в студії. Якість молока, затратну частину, яка йде від виробника молока до переробника, ринки збуту і так далі. Тому що якщо ми не оптимізуємо затратну частину, якщо ми не оптимізуємо сьогодні на рівні податків, в тому числі, потрібно якість, якщо не зробимо, і не створимо нові ринки збуту, на превеликий жаль, встановити ціну молока мінімальну для молокопереробних заводів, це буде просто, сьогодні вирізаємо худобу, завтра ще виріжемо до кінця молокозаводи. Неможливо це зробити. Ціна, на жаль, ринкова створюється. Але ми повинні врегульовувати, щоб цими моментами не зловживали. Ну, можливо, доповнити ще для наших телеглядачів, от насправді, тому що дійсно це крик душі. Кожен раз, приїжджаючи в село, питання одне і те ж саме. Я вам скажу, більше запитують за ціну молока, ніж, можливо, за якісь там тарифи на енергоносії в селі. Тому що люди розуміють, енергоносії мусиш платити, а звідки взяти гроші? Ну, і от молоко – це один з тих ключових засобів, за рахунок чого. І вкотре повторююся, бутилка води в магазині в рази дорожча, ніж бутилка молока. Люди цього не хочуть розуміти і не можуть розуміти. Насправді це є несправедливо. Тобто ми маємо думати сьогодні разом, як врегульовувати, чи це на державному рівні виключно, чи все ж таки комплексно, а я думаю комплексно, і молокозаводи, і кооперативні рухи, які ми говоримо. Так, що ж нам з цим робити? Ну, хотілося б дійсно, як говорила жінка в своєму телефонному дзвінку, Сергій Петрович, щоб держава теж підклала плечі під дану проблему. Оте, що ви говорили на початку розмови. НДС, ПДВ, податок на додану вартість. Можливо, на молочні продукти. Їх можна трошки зменшити. Не робити 20%, зробити 10%, чи зробити 7%, і вже тільки за рахунок цього би і зменшилась там ціна відпускна, і можна заробити було б гроші і більше доплатити селянам, значить. І по іншим речам. От сьогодні пішло вверх паливо, паливомастильні матеріали по ціні. 30 гривень, ну, на заправці десь паливо, 32-32 гривні бензин, оптова ціна, зрозуміло, трошки нижче. Ми її купляємо і кожен день, бо худоба доїться кожен день. Нема ні Нового року, ні Різдва нема, ні Великдня, значить. Ми посилаємо свій транспорт, познаємо по наших українських дорогах, бо ж треба те молоко забрати, треба привезти. І, можливо, кажуть, ці молокозаводі винні. Може, є якась наша вина? Ну, ми хочемо більше заплатити, ми хочемо дати більшу ціну. Ну, щоб ту машину послати, треба її заправити цим дорогим топливом. Вже витрати пішли свою вартість на цю сторону. Тобто, до чого я веду? Щоб якби на державному рівні є допомога, те, що ви говорили, і вже на холодильники, на доїльні апарати, дай Бог, щоб вони тільки дійшли до нашого селянина, до нашої людини, значить. І вони скористувалися тим, і підняли цю якість молока, буде якісніше молоко, зразу молокозаводи теж будуть додавати ціну.
профільний комітет, який я входжу, ми внесли законопроект про те, щоб для сільськогосподарської продукції ми зробили перелік, що саме вважаємо, туди може йти ПДВ, було 7%. Маємо досвід сусідніх країн, і хочу наголосити, більшість європейських країн ПДВ на сільськогосподарську продукцію 7%, а не 20%. На жаль, не отримуємо поки що підтримки від Міністерства фінансів, вони категорично проти, але будемо робити все від нас залежне. Ну і, звичайно, ще раз, нам потрібно в цьому році дуже активно, наступний місяць-два, проводити людям роз'яснювальну роботу по держпідтримці цей рік, тому що вона є суттєва. І від цього буде залежати, як почне розвиватися кооперативний рух. Велика кількість програм, досить багато грошей є на підтримку кооперативного руху, фермерів. В цьому році вперше за стільки років, знову ж таки, на закупівлю племінного поголів'я нетелів 24 тисячі гривень буде мати відшкодування. На кожну дійну корову в стаді, яке буде мати 1500 гривень в рік державної дотації для населення також. Тому це перші кроки, але вони хороші, позитивні. Зараз дуже задача, що ми їх таки освоїли, ці кошти. І як мінімум, що в цьому році ми зупинили падіння кількості поголів'я. Ну і дай Бог почати нарощувати. Ну, і крім того, те, що найлегше зробити, я так вважаю, найлегше зробити і найближчим часом можна зробити, це, от знову ж таки, я за кооператив двома руками, от знову ж таки, полегшення кооперативом праці селянина, який утримує корову. Це забезпечення, в першу чергу, ветеринарне, в другу чергу, транспортувати корову за рахунок кооперативу, забезпечення кормами, не кажу 100%, а якусь частину забезпечення кормами, і продуктивність збільшиться корові. Дядько відчує на своїй корові це, і полегшення праці його. І це вже ми можемо цей трошки розрив його затрат праці і з тої ціною, яку дають йому молоко за молоко заводи за молоко, зменшити, вірніше збільшити прибуток. От, і за ключове, це. Якраз ви правильно сказали, продуктивність корови, тому що, Валерій Станіславович, я думаю, ви це скажете, що насправді ціну молока підняти вище, ніж європейська ціна, ми не можемо, бо тоді точно повезуть сюди молоко, якщо в нас буде внутрішня ціна дорожча. А ми з вами знаємо і розуміємо, що генетика нашого поголів'я українського, на жаль, дуже погіршила за останні десь 15 років. І сьогодні продуктивність худобини, яка отримується не зовсім правильно, технологічно, там неправильно годується, невчасно лікується, ще ряд факторів є. Нам потрібно підвищити. І сама бабця на селі, вона цього не зробить. Тому кооперативний рух – це в ваших руках, ви маєте ці можливості. І якщо правильно, знову ж таки, побудувати структуру і донести це до людей, я вважаю, що не тільки підніметься продуктивність, підніметься і якість, і продуктивність, а відповідно і економіка на селі. Так, вже люди, можливо, будуть тримати не по одній корові. Хтось не буде взагалі тримати, хтось буде тримати 5, 10, 15. Ми прийдемо до такого цивілізованого європейського малого фермерства, яке дасть змогу розвиватися. Тут дуже важливо якраз знайти таке середовище, тобто тих, хто буде ініціювати, об'єднувати людей на селі. Тобто, і щоб не було цих проблем, про які ви кажете, я про них те, що на Хмельниччині був певний кооператив, який не розраховувався з людьми. Тобто, потрібно ініціювати створення кооперативів знизу, да? Не зверху, не по вертикалі. Не тобто, нав'язувати. Один великий, який, в якому там працює 100 працівників, і в цей штат треба забезпечити все. Ну, це неправильний підхід. Дорога нікуди. Потрібно будувати кооперативну систему знизу. Тобто потрібно йти в села, шукати ініціативних людей, ініціативну групу, шукати тих, хто має там 3-5 корів, і навколо них об'єднувати кооператив. Тобто йому допомогти, скажімо, біля нього поставити той же самий танкохолоджувач. Тобто в нього найбільша кількість молока утворюється, і він до нього хай приєднується. Інші, правильно. Да. Об'єднується навколо нього. Да. І таких, як і він, тобто ті, що мають 3-5 корів, їх має з кожним роком, те, що ви сказали, пан Сергій, з кожним роком зростати. І за цим має бути майбутнє, не за одною-двома коровами. Бо справді біля цього люди напрацюються дуже багато, а зиску будуть отримувати мінімум. Тобто це ціль, це зростання через кооперативи, створити мале сімейне фермерство, яке буде об'єднувати 5, 10, 15. Зараз вже 15. Є осередки в області, успішні, які можна показати людям приклад. Я не працюю, мовно кажучи, в якомусь великому кооперативі, те, що кажуть. Тобто ми підтримуємо створення кооперативів. Ми шукаємо таких людей по селах і далі допомагаємо їм звернутися, скажімо, до молокозаводу, щоб він допоміг їм з танкохолоджувачем. Так було в попередні роки. Чи до великої аграрної компанії, яка орендує на цих землях, орендує землі в даному населеному пункті. Вони теж хочуть, щоб їхні пайовики жили в заможніх умовах, щоб вони і далі з ними перепідписували договори оренди. Тому великі аграрні компанії теж готові надати танки, охолоджувачі, аналізатори молока даним своїм пайовикам, щоб налагодити тісну співпрацю в подальшому. Такі кооперативи, з якими я активно працюю, це на Тернопільщині,
також на Львівщині. Варто приймати також досвід, зокрема, Львівщини. Це, там працює Львівська аграрна дорадча служба, яку очолює пан Ківан. Він зараз очолює Національну асоціацію дорадчих служб України. Вони активно співпрацюють з Канадою, міжнародний кооператив «Сокодеві», який є, підтримує розвиток молочного бізнесу в Україні. Протягом 2 років ними створено більше вже 20 сімейних ферм, в яких є 15-20 корів. Також велике уряд, майбутнє. Так, уряд Канади допомагає, надає технічну допомогу, зокрема, там освітлення, вентилятори, гумові підстилки, допомагає з переоснащенням стайнь під більше, погашає відсотки по кредитах і стимулює якраз розвиток малого сімейного фермерства. Варто в тому числі і на Хмельницькій області, тобто те, що ви теж, пане Сергію, казали, потрібно кудись їхати і кудись дивитися. Тобто потрібно створити пілотні такі в певній мірі кооперативи, малі, знизу, тобто які об'єднують реальних людей і до них возити інші. І до них потягнуться тоді інші. Тобто приїхали з сусіднього села, ну як так, в них є, в них молоко беруть по 8, по 10 гривень, а в нас беруть по 6. Ну чого не так? Тобто давайте ми теж об'єднаємо. Тобто саме краще стимулюється, коли ну, така жаба українська давить, бо в сусіда краще, як в мене. І воно... Знаєте, от зараз сижу в студії, дійсно така атмосфера в нас тут, що а кому як не нам? Представник області, 100%. Який має величезний досвід в аграрній галузі, керівник асоціації і людина, яка розуміється найкраще в переробці, людина, яка розуміється в кооперативах. Я як представник Верховної Ради в аграрному комітеті і також з аграрного сектору і розумію. Давайте от ми з цієї студії розпочнемо з якоюсь періодичністю людям інформацію на телебачення, що вони бачили. Давайте якісь виїзди робити. Я думаю, якісь круглі столи можна проводити. Сьогодні на часі. Адже в нас сьогодні ситуація, та, яку ми обговорюємо, не зрозуміло, чи має завершитись. Чому? Тому що угода вступила в дію. Пункт вступив в дію. І те, що сьогодні на рівні політичному оголошено про відтермінування, це не означає, що партнери, які підписали угоду на цю, погодилися відтермінування. Отож, завтра молокозаводи, які сертифікуються на зовнішніх ринках, в даному випадку Деражнянське, в'їжджає щось на Польщу. Яка гарантія, що їм не заборонять і не закриють завтра експорт продукції їхньої через те, що вони не виконують пункт угоди про асоціацію, втративши ринки? А я, наскільки пам'ятаю, станом на 17-й рік у нас 12 молокозаводів в Україні вже були сертифіковані і експортували продукцію на зовнішні ринки. І частина молокозаводів були в процесі сертифікації. Якщо, не дай Бог, заберуть цю сертифікацію, ми знову маємо ситуацію, коли залишається частина продукції, виробленої на внутрішньому ринку. Питання ціни. Чи не почнуть тоді молокозаводи зменшувати закупівельну ціну знову молока для населення? Адже є перевиробництво. Отож, сьогодні це комплексна проблема. Потрібно нам вже думати терміново, тому що, вважаємо, ми і так втратили час. Те, що більшість чиновників знали, що така постанова підписана, угода про СЦА, що буде питання на часі стояти. Отож, що сьогодні потрібно вже вирішити? Тому ми будемо з вами на зв'язку. Ми обов'язково повернемося до цієї теми в студії. Я думаю, що невдовзі ми будемо чітко розуміти, наскільки на законодавчому рівні, на рівні уряду буде врегульоване питання відтермінування і які інструменти ми отримуємо з вами. Ми будемо зустрічатися, пояснювати. Я думаю, що область організує круглі столи для населення, молокозаводи свою роз'яснювальну роботу, але дійсно майбутнє за кооперативами, за сімейними фермами, за тим, щоб ми поліпшували якість, а відповідно це дасть змогу отримати і якісне молоко, і кращу ціну, і на цьому заробляти. А сьогодні ми залишити людей без єдиного джерела надходження грошей в їхню сім'ю просто не маємо морального права. Дякую за увагу, до зустрічі.